зробив. Без документів на право проживання в Україні. Все те, що ти сказав, де ти проживаєш, що в початку июля заїхав. Фамілія, ім'я, отчество? Точену Привал Іринович. Год рождения? 87-й. Ціль вашого місцезнаходження на території України? Сім'я приїхала. Сім'я в Києві проживає? Так. Да. По якому адресу? Не помню. В Ромзаконі являєтесь? Являюсь, и запомните, раз и навсегда, что являюсь. Криминальное имя? Вы знаете, как меня зовут. Кримінальною поліцією Києва черговий раз було затримано чергового злодія в законі на прізвище Нукрій Гальський. Це достатньо молода людина, як для вора в законі, 87-го року народження. Він, що точно відомо, не судимий на території України. Його вже видворяла поліція Києва за межі України в грудні минулого року. І на територію, за нашою інформацією, ця людина потрапила за межами пунктів пропуску. Його було затримано в місті Києві на протязі близько 2 місяців він проживав нелегально, розгорнув досить бурхливу діяльність, збирав сходки представників кримінального світу, намагався взяти під контроль торговлю на ринках. Оперативниками його було затримано на одному з приватних адрес в Дарницькому районі міста Києва. Його вже видворено за межі України. І нагадаю, ще раз, в нього була заборона в'їзду на 3 роки до нашої держави. І зараз нами надані всі документи до Державної міграційної служби про збільшення терміну заборони в'їзду на територію України до 5 років.